Представники кредитних спілок зі всього світу, що приїхали до Гданська, щодня відвідували наукові семінари. Лекції для них читали найкращі фахівці галузі. Чи не найбільшою кількістю людей були представлені Сполучені Штати Америки та Канада. Причому серед делегатів були і україномовні американці. Міжнародні конференції дозволяють спілкуватися з іншими кредитними спілками, зустрічати представників кредитних спілок усього світу і дозволяють ділитися своєю практикою роботи, своїми знаннями і спілкуватися і продовжувати роботу кредитних спілок не тільки на своїй території, а й в інших країнах. Я у листопаді був перший раз на Україні. Я мав нагоду бути в Острогі. Я викладаю англійську мову в Америці, то моя робота. Я тільки тепер таку добровільну працю роблю для кредитівки. Так допомагаю раз на місяць, там пару годин. Але я би хотів знову на Україну поїхати, цікаво мені було. Бачите, мої батьки там виросли, мене так виховали по-українському говорити, але я, на жаль, не можу їхати так часто. Найбільше враження від цієї конференції є тим, що він зміг побачити настільки багато людей, які представляють дуже багато країн. Не дивлячись на те, чи це великі країни, я зміг побачити той прогрес, який роблять кредитні спілки у різних країнах. Найбільша цікавинка – це те, що стосується мобільних технологій. Впровадження цих технологій в Канаді дозволить якраз досягти цієї мети. Українці та росіяни також були представлені на міжнародній конференції у Гданську. Вони, до речі, виступали практично єдиним цілим. Колеги з Росії відзначили гарну організацію свята. Їх підтримали і українці. Загалом організацією заходу всі залишилися задоволеними. Все нове, со всіх стран ми беремо і у себе використовуємо, як можемо. Гданьск мне запомнился экзотическими треугольными крышами, гостеприимным народом, прекрасным фуршетом вкусным, ну и, конечно же, замечательной конференцией. А еще он запомнился мне встречами друзей, которых мы встречаем часто на других мероприятиях, и с удовольствием общаемся и делимся своими какими-то новыми наработками. Дуже цікаво було на цьому конгресі. Вражає те, що скільки людей приїхало на цей конгрес приблизно. Як ми чули з виступів організаторів, що на конгресі присутні представники з більше як понад 50 країн світу. Це показує про те, що кредитна кооперація у світі розвивається, вона поширюється. І за кредитну кооперацію, я так думаю, майбутнє в фінансовому світі. Ключовими питаннями конференції були Базельські угоди. Всі учасники форуму отримали вичерпну інформацію по цьому ключовому документу. З Гданська Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».